Доброго дня, на годиннику 17:00 ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Роботу дитячих садочків та проведення богослужінь не відновлять у 6 районах та у 3 міст Хмельниччини. Через спалах там захворювання на COVID-19. Про це під час брифінгу розповів перший заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Роман Примуш. За його словами, це райони, які не відповідають коефіцієнту, який застосовується – до області при визначенні граничних показників, а саме 12 осіб, які захворіли на COVID-19 на 100 тисяч населення за останні 7 днів. На даний час не буде послаблень щодо роботи садочків та проведення богослужінь, роботи відповідних релігійних організацій. Це місто Кам'янець-Подільський, це місто Нетішин, це місто Старокостянтинів, це Білогірський район, Дунаєвецький район, Кам'янець-Подільський район, Славутський район, за виключенням міста Славути, тому що міста обласного значення ми враховуємо окремо, Старокостянтинівський район і Шепетівський район. З 27 травня в інших районах Хмельниччини відновлять богослужіння. Щоправда, із дотриманням норм. З 1 червня планують відновити роботу дитячих садочків в районах, де не фіксують спалах захворювання на COVID-19. За словами Романа Примуша, щоп'ятниці обласна комісія ТЕБ ТНС відстежуватиме ситуацію в районах області та ухвалюватиме рішення про послаблення карантину чи навпаки – запровадження нових обмежувальних заходів. Через збільшення кількості хворих на коронавірусну інфекцію дитячі садки у Кам'янці-Подільському, а їх у місті 18, поки не відкриватимуть. Про це кореспонденту Суспільного у телефонній розмові розповів заступник Кам'янець-Подільського міського голови Василь Сукач. Сьогодні проходила комісія ТЕБ ТНС обласна. Ми все-таки не відкриваємо з 1-го числа садочки. І до тих пір, поки ми повністю не забезпечимо всіма необхідними заходами дитячі садочки, ми відкривати не будемо. Я думаю, що садочки дитячі будуть відкриті протягом червня, можливо, всередині, а можливо, навіть 1 липня. Якщо ми будемо бачити, що, наприклад, іде на спад наша ситуація по захворюваності, тоді тільки рішенням виконавчого комітету ми будемо приймати рішення по відкриттю дитячих садочків. Ще 11 жителів Хмельницької області одужали від COVID-19 та сьогодні виписуються з Хмельницької інфекційної лікарні. З них 5 осіб з Нетішина, один з Шепетівки, двоє із Старокостянтинова, по одному жителю з Дрижнянську та Дунаєвецького району та один із Кам'янець-Подільського району. Загалом з усіх зареєстрованих випадків в області 111 осіб одужало від COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За останню добу на Хмельниччині не було виявлено жодного лабораторно підтвердженого випадку на COVID-19. Станом на 15:30 в області зафіксовано 364 випадки COVID-19 та від початку захворювання маємо 9 летальних випадків. У Кам'янці-Подільському зафіксовано спалах COVID-19 на заводі точної механіки. Про це кореспонденту Суспільного у телефонній розмові розповів заступник Кам'янець-Подільського міського голови Василь Сукач. Сьогодні ми маємо неприємну ситуацію, тому що в нас було 25 осіб. Вчора додалося 13 осіб на заводі точної механіки. Це державне підприємство, яке знаходиться на території міста Кам'янця-Подільського. У нас відібрано десь біля 30 тестів. Сьогодні, наскільки в мене є інформація, що керівник підприємства також тестують всіх основних осіб, а там разом десь біля 230 осіб на цьому заводі. Нагадаю, станом на 15:30 в Кам'янець-Подільському 38 осіб захворіло на COVID-19. З них 7 знаходиться в Хмельницькій інфекційній лікарні. Решта лікується амбулаторно, додає Василь Сукач. 30 тисяч гривень планують витратити з місцевого бюджету на оновлення і облаштування міського пляжу у Хмельницькому. Про це Суспільному розповів начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, 150 тисяч вже витратили. Сьогодні на міський пляж завезли свіжий пісок та тривають роботи з облаштування. Що зробили і чи стартує купальний сезон в обласному центрі, не дивлячись на карантинні обмеження, дізнавалась наша знімальна група. На Хмельницькому міському пляжі на березі річки Південний Буг ведуться роботи з його облаштування до початку купального сезону. Зокрема, оновлюють асфальтне покриття, ремонтуючи ями. Завезли 300 тонн свіжого піску для оновлення зони відпочинку, каже начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, чекають рішення Кабміну щодо вимог перебування на пляжі.
Будемо бачити, які будуть рішення Кабміну щодо можливих якихось обмежень, щодо можливих якихось карантинних заходів на пляжі, і відповідно будемо їх виконувати. Людей стримати будь-яким чином вже неможливо, люди всі тут є. Я думаю, що Кабмін буде намагатися цей процес не заборонити, а очолити. Щороку управління житлово-комунального господарства виконує рішення виконкому про проведення купального сезону в місті, каже Василь Новачок. Додає, попри карантин, цей рік не виключення з правил. Згідно рішення, з 1 червня планується в Хмельницькому розпочати купальний сезон. Встановили додаткових ще 10 сонцезахисних грибочків, встановили додаткових 5 великих сучасних двосторонніх зручних лавочок. До 1 червня ми відкриємо туалет, який облаштували торік, а також запустимо воду у питні фонтанчики. Розташування дозволених місць для купання на водоймах області змінюється щороку, каже речник Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Олександр Гулько. Додає, цьогоріч ще не визначили такі місця. Можливо, в цьому році із-за карантину, можливо, не повідкриваються пляжі там на Дністрі частина. Можливо, повідкриваються. Але це зараз зарано, треба, щоб ця робота була проведена і на руках вже була інформація, які пляжі готові до купального сезону. Інформація збирається, які пляжі перевірені і повністю готові. Ця робота проводиться і вже на початок пляжного сезону у нас буде якась на руках інформація, які пляжі підготовлені, перевірені і на яких пляжах, згідно рішення органів влади, можна відпочивати. В обласному лабораторному центрі, де досліджують зразки відібраної води з Південного Бугу в районі міського пляжу та питних фонтанчиків на його території, поки від коментарів утрималося. Телефоном в Суспільному сказали, очікують результатів і лише після цього коментуватимуть, чи відповідатимуть місця для купання нормам. Леся Боровець, Віктор Кровий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин дивіться у нашому підсумковому випуску.